Гарний настрій, повітряні кульки, розважальна програма для дітей та дорослих – так святкував Ужгород свій 1127-й день народження в суботу, 12 вересня. Ми корінні ужгородці, і це для нас велике свято. На жаль, за карантина не дуже так святкують, але все рівно свято і святковий настрій. Дуже гарно. Я дуже люблю своє рідне місце. Воно дуже красиве, дуже багато красивих місць, замок. Нам подобається. Морозиво, кульки розмальовують дітям весело. Після карантину особливо, бо ніде не ходили, то раді, що свято таке проводиться. Дуже весело, дуже багато всього для діток. Дуже класно і для великих діток, і для самих маленьких. І гарний настрій, і дитині цікаво, і батьки відпочивають. Долучилися до святкування і ті, для кого Ужгород став другою домівкою, а також гості міста. З мальовничого куточку України, з Закарпаття, СМТ Дубове. Я тут навчався 4 роки в коледжі культури і мистецтв на той час, а зараз він інститут культури та мистецтв. А тому сьогодні я приєднався до цієї прекрасного святкування дня народження Закарпаття і хочу подарувати неймовірні та цікаві пісні, адже нашою закарпатською мовою готовий дарувати глядачам та слухачам. Гості да. Ужгорода, вітаємо вас святом. Ми гості. Гарний у вас. Місто гарне у вас, таке затишне, таке красиве. Батути, машинки, бульбашкове шоу, аквагрим та професійні аніматори, ігрова програма від учасників фесту «Грайлики», а також майстер-клас із танців, музична програма «Фотозона», атракції та розваги у різних локаціях центральної частини міста радували гостей свята. Найбільше задоволені юні ужгородці. Мені найбільше сподобалася локація і там, де рідне Закарпаття, там, де можна сфоткатися. Там біля батутів дуже класно зробили, що щоб не просто ходити, а можна розважитися. Да, сподобалось. На машинка. Мені подобається, що тут усі веселі, усім тут подобається. Мені теж весело. Ми розмальовуємо діток аквагрим сьогодні. Краски не алергічні, тобто вони спеціальні для діток. Ми тестували краски, тобто вони гіпоалергенні. Вони змиваються милком, тобто це абсолютно безпечно для діток. Похоже на зелену лисичку, за якась пташка, я думала, буде. Подобається. Великий кузир! Організатори святкової програми на день народження міста Надужем – команда народного депутата Роберта Горвата. Карантин і не треба допускати скупчення людей. Тому ми вирішили зробити декілька рознесених локацій, на яких розважальна програма в основному для діток та для молоді. Родзинкою всієї нашої програми стала композиція лазер-шоу. Його видно звідусіль з всього центру міста. Хотіло би це всім людям сказати, що однозначно все буде добре. Я впевнений, що імунітет у нас теж дуже сильний. І цей ковід ми рано чи пізно поборемо. Оптимізму, всім віри у світле і близьке майбутнє. І все буде добре. Хочу, щоб кожний з нас пишався тим, що він є жителем міста Ужгорода. Щоб любив своє місто. Щоб ми, кожен з нас, робили свій внесок для того, щоб наше місто розвивалося. Адже від кожного з нас залежить його майбутнє і розвиток нашого рідного міста. Ми його любимо і надіємося, що воно буде далі таким прекрасним, європейським, і будемо гордитися, що саме проживаємо в місті Ужгороді. Ми є патріотами, ми не збираємося виїжджати нікуди. Ми хочемо робити все для того, щоб наше місто було найкращим в Україні. І на завершення святкової програми, як і обіцяли, вибуховий сюрприз для міста – грандіозне та видовищне лазер-шоу.